1 лютого у Хмельницькому стартувала двотижнева акція «Пакет пакетів». Організатори хочуть стимулювати містян до розумного використання пластику. Мета першочергова в тому, аби привчити населення до поступового переходу до багаторазових екологічних альтернатив. Це тканинні торбинки, це багаторазові контейнери, це різні авоськи, це паперові альтернативи. І відійти від одноразового пластику, якого ми дуже багато генеруємо і який розкладається, по суті, сотнями років до сотні років. У місті розмістили 10 тимчасових контейнерів, куди можна принести поліетиленові пакети з відповідним маркуванням. Наразі ми говоримо про поліетиленові пакети, тобто зазвичай ці пакети мають маркування 4 і вони зазвичай тягнуться, якщо їх потягнути. Але не завжди це маркування є на пакетах, тому перевіряйте, тягнучи їх. А ми не приймаємо пакети з маркуванням 5, тобто це пакування від цукерок, від цукру, від круп. Окрім цього, поліетилен на постійній основі приймають у міському центрі управління відходами. Від початку екологічної акції тут зібрати вдалося уже чимало. Якщо, бачите, з такими мішками збираємо і потім на вазі переважуємо. За вчорашній день ми зібрали 8,5 кілограм. По-різному буває, скільки за день людей привезуть. Буває більше, буває менше. Якщо взяти загалом за рік, за прошлий рік ми зібрали поліетилену 1110 кілограм. Приємним бонусом акції стане розіграш подарунків за фото, розміщені в соцмережах із хештегом «Пакет пакетів». Екологічна акція триватиме до 15 лютого, тож кожен охочий ще має час доєднатися.